Його судила Гага, але за грати відправили у московське СІЗО. Порада російським пропагандистам, усім колишнім та чинним окупантам. Якщо хочете отримати компенсації і повагу від кремлівського діда, то краще рушайте на Москву танками, як Пригожин. А не пишіть персональні образи та поради в соцмережах, як терорист Гіркін Стрілков. Про російську іронію долі і про реакцію українського ГУР, а ще про нові уроки фейкової історії від Путіна та майбутнє захоплення поляками України. І про Бредлі, які ворог нищив сотнями, а насправді вивів з ладу лише 5%. І про турецькі кікті, в яких наші бійці відчувають максимальний захист, як від ворожих кулеметів, так і від протитанкових мін. Події 513-го дня Великої війни з Росією в матеріалі Олексія Пасака. Далі, вдруг, совершенно неожиданно. Його чекала Гаага, але поїхати довелося в московське СІЗО. Поразительно. Дочекався удару у спину і російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков, колишній так званий міністр оборони так званої ДНР. Саме його нідерландський суд заочно засудив до довічного терміну через збиття малайзійського Боїнгу в небі над Україною. Якщо є... Выбор между плохими решениями, то в Кремле примут самое худшее. Вообще самое худшее. Гіркін був відомий своїми відеоблогами, в яких він традиційно скавуливий радив міністерству нападу, як краще воювати проти України. Вся армія вас ненавидить. Ба більше, не гребував час від часу відкривати рота і на бункерного діда. Візьміть себе в руки, Володимир Володимирович. У вас все ще є шанс возглавити воюючу країну, а не повторять судьбу Муаммара Каддафі, которому в задницю, як известно, засунули черенок. Володимир Володимирович, заткнись просто, молчи лучше. Вочевидь, мовчати краще було б Гіркіну Стрілкову. І хоча він публічно не підтримав нещодавній заклик Пригожина, зрештою, саме йому, а не ватажку вагнерівців, закинули заклики в екстремізмі через дописи у соцмережах. Якщо цих придурків, навіть мятеж Пригожина... Не подвиг ни на какие действия, я уж не знаю, честно скажу. Они вообще на что-то способны? Они все удрали из Москвы. Все. Просто все. Включая нашего президента. Стрілков дуже любив моделювати майбутнє тимчасової Російської Федерації. Є підозра, що тепер це майбутнє чекає і особисто його. На кукан і на сковородку. Це стосується як Російської Федерації, так і її руководства. Так званий клуб розлючених патріотів, який Стрілков нещодавно намагався організувати як недоопозиційний політичний рух, вочевидь закривається. Найнудніший блогер серед російських пропагандистів сидітиме в СІЗО щонайменше до 18 вересня. Пушкін дописався, Гагарин долітався, Гіркін договорився. І, в принципі, хороші новини. Там банка з павуками продовжує активно рухати. Можемо бажати успіхів усім учасникам процесу. Справді парадоксальна ситуація. На Москву йшов Пригожин і збивав літаки і вертольоти, а затримують Гіркіна. Ну, це особливості путінського режиму. Їжте, будь ласка, не обляпайтесь. Інші ж особливості путінської деменції – це щораз нові погрози, які більше скидаються на черговий кремлівський стендап. І знову з історичними екскурсами. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним. Путін заявляє, що найближчі сусіди і союзник України – Польща – планує анексувати частину нашої території. І саме для цього спочатку Варшава залучить свої війська на українській землі. Тож Москва вже готує страхітливу відплату. Якщо польські частини війдуть, наприклад, во Львов або на інші території України, то вони там і залишаться. Причому залишаться навсегда. Кремлівська маячня вже не вражає навіть власну аудиторію. Про міжнародну годі його говорити. Так само і російська пропаганда, яка у своїх репортажах давно знищила всі американські БМП «Бредлі», видання The Washington Post уточнює. За даними американських військових, лише близько десятка бронемашин були знищені. Решта з майже 200 переданих або й досі в строю, або вже давно полагоджені.
Така сама картина і з іншими бронемашинами, отриманими ЗСУ від західних партнерів. Десь на Донеччині українські бійці показують, як турецькі кірпі цілком спокійно повертаються після бойових завдань. По лобовому склу працював крупний калібр 14,5. Це скло було взагалі з водійської сторони. Ми їх вирізали, поміняли місцями, ну, тому що через те вже нічого не видно. Ремонтники розповідають, ці турецькі броньовики можуть витримати наїзд одразу на 3 протитанкових міни і своїм ходом повернутися на місце базування. Тож і наші бійці спокійно вирушають на завдання, якщо знають, яким транспортом вони пересуватимуться під ворожим вогнем. Кірпі – це взагалі машина. Спасибо Ердогану, спасибо його виробникам, що придумали таку машину і що надали нам можливість на ній воювати і відстоювати своє. На сьогоднішній день у нас в батальйоні ні одного загинулого немає в кірпі. Наприклад, якщо взяти бойові дії наші на Херсонщині і взяти час, то зараз втрати зведені до мінімуму. Особисто я це пов'язую з опитом, який набувають наші бійці. Тобто ми навчились воювати на цій техніці, ми навчились її обслуговувати, ми навчились її ремонтувати. А ще українські військовослужбовці відзначають темп, який союзники тримають від початку року. Техніку постачають у більших обсягах, вона приходить набагато швидше і отримує всі потрібні для ремонту запчастини. Адже ці броньовики – це не просто залізо. Це залізо, яке щодня рятує чиєсь життя. Вона сьогодні повернулася з бойового виїзду, нам сьогодні її пригнали на технічне обслуговування. Тобто ми хлопцям стараємося такі машини, які працюють постійно, заганяти їх сюди і не ждати, поки машина поламається, а заздеглить, тобто зробити огляд машини, поусувати недоліки, які є. Це все життя. Олексій Пасак, 5 канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках триває. Наші захисники закріплюються на досягнутих рубежах. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу. Водночас Московія не полишає спроб захопити схід країни. Тяжкі бої тривають на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там протягом доби відбулося 33 бойових зіткнення. Авіація Сил оборони 13 разів ударила по районах зосередження окупантів. Також загарбники залишилися без двох артилерійських засобів, станції радіоелектронної боротьби та 3 зенітно-ракетних комплексів.